Українська морська партія Сергія Ківалова продовжує активний і ефективний діалог з одеситами. Цього разу лідер політсили поспілкувався з одеськими автомобілістами та розповів про свої соціальні проекти та ініціативи. Сергій Ківалов, зокрема, розповів, що проект «Зелений університет» можна реалізувати і на житлових будинках. Суть проекту полягає у встановленні сонячних колекторів для локального електропостачання у квартири. Щоб уменьшити комунальні розходи, ми поставимо сонячні колектори. Це тоже не теоретическая идея. На всех наших общежитиях мы поставили солнечные коллектора. Солнечные коллектора окупаются за 2 года. Горячая вода, забыли, что такое проблема с горячей водой. То есть горячая вода постоянно есть. Отключает город в апреле месяце и включает там в ноябре в лучшем случае. Так эти полгода, больше чем полгода, у них там нет горячей воды. Я говорю, давайте поставим, постепенно начнем. В Одессе 290 дней солнечный. Постоянная горячая вода будет. Так не нужно платить за горячую воду. Українська морська партія Сергія Ківалова пропонувала свою ініціативу владі, але та не бачить вигоду у такому рішенні. Чинна влада не думає про населення, тому іншим політичним силам доводиться реалізовувати проекти самостійно. Для Української морської партії Сергія Ківалова важливим пріоритетом також є турбота про навколишнє середовище та озеленення міста. Ми пропонували і розробили, включились в процес побудувати мусороперерабатывающий завод. Но я как только заикнулся, пока эта власть, они никогда не разрешат. Потому что, оказывается, самый серьезный бизнес – это мусор. Вывоз мусора – это просто. Все платят такие деньги огромные, и этот бизнес невозможно ничего с ним сделать. Серед представників Української морської партії Сергія Ківалова є експерти у транспортній сфері. Вони запевняють, що у політичної сили є план робіт щодо проблем автомобілістів, але вони вирішуються на міському рівні. Ждем и надеемся, что вы проголосуете за нас. А мы, в свою очередь, будем продолжать ту работу, которую мы начали уже более 10 лет. Ведем и надеемся, что сможем ее более успешно и более больших результатов достигнуть. Нужно быть с морской партией, потому что эта партия созидательная, потому что такой лидер, как бы все. Поэтому надеемся, что вы правильно оцінили це все, підтримуйте своїх кандидатів нас. Транспортна сфера – це один з економічних рушіїв міста. Але сьогодні вона знаходиться у занедбаному стані. До проблемних доріг вже всі звикли. Але тепер проблеми з'являються і з гаражами. Щороку в Одесі збільшується кількість житлових будинків і автомобілів. Але місць для паркувань стає все менше, бо на їх місці з'являються багатоповерхівки. Проблема у нас, як в принципі, во всіх містах, она одна и та же, что нет достаточного взаимодействия с городскими властями. Стоянки, как правило, сейчас или застраивают, или отдают в какие-то частные руки, и автомобилисты не могут оставлять там свой транспорт. Вообще для нас, все знают, на стоянках самый большой враг – это строители. Но я хочу сказать, что на самом деле, вот честно, руку положу на сердце, если суждено, чтобы наши стоянки когда-то застроили, пускай это будут детские сады, роддомы, школы, где, и, там олимпийские стадионы, все что угодно, но только не жилые дома. Українська морська партія Сергія Ківалова відчуває підтримку одеситів, адже це одна з небагатьох політичних партій, яка працює заради покращення благоустрою міста. Нагадаю, що до виборів залишилися лічені дні. Під час цього голосування одесити оберуть мера та депутатів міськраду, районну та обласну.